Якщо собака любить бігати, а мабуть, майже усі собаки це люблять, нічого їй не завадить. І навіть відсутність снігу теж, тому що їздовий спорт – це не тільки про сніг і про нарти. Їздовий спорт – це ще байкджорінг, канікрос і це ще скутерінг. У селищі П'ятихатки відбулися спортивні змагання з безснігових дисциплін їздового спорту. До Харківщини з'їхалися 67 учасників з 4 областей – Київської, Сумської, Дніпропетровської та Полтавської. Костянтин Коняєв бігтиме із 2 собаками. Перший – маламут Нуна. Вона з'явилася у родині давно, а от іншого собаку знайшли випадково у березні цьогоріч. Підійшла ось ця собака, почала нас обнюхувати. Не было у нее хозяина, она ни с кем не была. Вот. И так как дорога была оживленная, машины очень быстро ездили, мне пришлось ее взять на поводок. Мы привезли ее потом к себе домой. Так как мы занимаемся ездовым спортом со своей собакой, решили попробовать с этой. Учасники долали дистанцію 5,5 кілометрів. Костянтин Кипр тільки-но прибіг до фінішу із 2 собаками породи самоїд. Траса хороша, скользька іноді. Ну, в цілому нормально. Можна участвувати. Інтересно. Також із 2 самоїдами приїхала на змагання сім'я Литовченко. Кажуть, займаються популяризацією цієї породи собак. Спершу, зізнаються, хотіли придбати мопса, але коли побачили цуценя самоїда, втриматися не змогли. У родині впевнені, заняття їздовим спортом покращують здоров'я. У мене водійська проблема, тобто від дуже довгого сидіння. Все йшло до операції. От, буквально за місяць я сказав собі, що буду бігати з ними. І через 3-4 тижні, коли я появився у доктора, він сказав, ми операцію не будемо робити. І все, мене більше нічого не турбує. Участь у перегонах взяли і вихованці Харківського КП «Центр поводження із тваринами». У нас до моменту мероприятия, до соревнований, є школа юних кінологів, є школа їздового спорту, де тренують собак приюта. І ми дивимося, кого ми беремо із приюта з собак, щоб на соревнования. Причому одних ми беремо там на 5 кілометрів біжати, але до цього ми їх натренували на це. Либо на 100 метрів. Трасу можна було пробігти або проїхати велосипедом чи скутером. В основному це хобі. Люди приїжджають, це драйв, це, ну, всіх побачити, це соціалізація своїх собак. Ну, тут такого нету, там хтось краще, хтось хуже. Тут уже всі як сім'я велика. Вікторія Яковенко, Олена Скалецька та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив».